Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. О 7-й годині розпочалася акція «Пам'яті жертв Голодоморів Сопричастя». Організовує її спілка української молоді, повідомила заступник та співорганізатор Леся Голик. Триватиме акція 33 години. Акція включає в себе таких три основних етапи – це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа – засадничо, коли ця акція розпочиналася лише, то вважалося, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Вона не потребує жодної реєстрації, жодного висвітлення в соціальних мережах. Ми поширюємо інформацію, ми поширюємо подію, але ми не потребуємо зголошень від людей. Адже це персональний такий внесок, персональний вклад в те, аби цей час був трохи інакше побудований, трохи більше подумати про українців, які не дожили до цього часу, не розвіялись по цілому світу і не продовжують українську справу тільки через те, що їх стратили голодом у голодоморах, геноцидах українців в нашій історії. Завершиться Сопричастя в суботу о 16-й годині. Акція одночасно пройде у всьому світі, де є українська діаспора та спілка української молоді, повідомила заступник голови Краєвої управи спілки української молоді в Україні Леся Голик. За її словами, ця спілка є у 12 країнах світу. Вперше акція Сопричастя стартувала у 2003 році. Документальну виставку «Майдан-2004», «Євромайдан-2013-2014. Ціна гідності і свободи» відкрили в обласному державному архіві. Це документи та матеріали, присвячені подіям Помаранчевої революції та Революції Гідності. Більше у сюжеті. Директор архіву Федір Полянський розповідає, виставка представлена у двох частинах. В експозиції виставки – світлини, агітаційні матеріали, листівки, поезії, написані під час Майдану, книги, журнали, національна атрибутика. Особливо цінними є це книги з відтяги, зібраними учнями, які зорганізовані в клуб учнівського самоврядування «Авангард». Це є світлини, світлини зроблені головним спеціалістом, а сьогодні старшим солдатом Збройних сил України Ігорем Кротчиком. Не менш унікальною цінністю є прапори, які підписані нашими воїнами з місць гарячої точки на сході України. Головний спеціаліст архіву Оксана Сулема показує стенд з фотографіями та документами про події Тернопільського Євромайдану. Всі експозиції ми представляємо малюнки та майдану творчість, вірші, які нам передали з штабу своєї стели, яка була на Тернопільському майдані. Ми ті документи, бо вони були мокрі, підсушили, як треба було, підреставрували. І сьогодні вони входять в нашу збірку документів, наш документ, архівний фонд. Експонуються на виставці документи проєкту «Книга з витяги Євромайдану» та АТО. Це свідчення учасників Майдану, публікації, спогади, розповіді родичів загиблих героїв з Тернопільщини. Сьогодні вони відвідали виставку. Сьогодні перший день, коли офіційно слідство по справах Майдану призупинено. Чи воно зупинено назавжди, побачимо. Але це глибоке розчарування для родин. Ми вірили, що ці смерті послугують Україні і будуть ненамарними. На сьогоднішній день такої віри вже немає. За 6 років багато людей зрозуміло, що ця революція вона підняла людей і відірвалася Україна від Росії. Під час репрезентації виставки вшанували пам'ять героїв Євромайдану та загиблих у війні на сході країни. Учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука читали поезії. Вихованка школи мистецтв Василина Гребеняк виконала патріотичні пісні. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка в обласному архіві триватиме 2 місяці. Вхід безкоштовний.
І на завершення випуску про спорт. З нагоди 95-ї річниці з дня створення фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» голова цього спортивного товариства Олександр Богомол відзначив нагородами кращих спортсменів, тренерів та ветеранів-динамівців. Інспектор сектору професійного навчання управління кадрового забезпечення управління поліції в області Назарій Климчук розповів, чому працівникам спецслужб, зокрема поліцейським, важливо займатися спортом. До обласного фізкультурного спортивного товариства «Динамо» входять 3510 учасників, серед них поліцейські, військовослужбовці, рятувальники. Протягом року брали участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях з біатлону, легкої та важкої атлетики, сноубордингу, гирьового спорту, каже Олександр Богомол. За його словами, динамівці Тернопільщини вибороли 44 призові місця в неолімпійських видах спорту. Серед них Василь Середюк, Андрій Голуб, Андрій Станіславенко, Дмитро Патиковський, Любов Дереш, Тарас Чорній та інші. Також представники «Динамо» долучилися до обласних змагань «Динаміада-2019» із самбо, гирьового спорту, міні-футболу, поліатлону, легкоатлетичного кросу та волейболу. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск дивіться уже о 8-й годині.